11 та 12 лютого на базі Коростенського технічного коледжу Товариства сприяння обороні України були проведені змагання зі стрільби з пневматичної гвинтівки серед призивної молоді міста та району, присвячені 27-й річниці виведення радянських військ з Афганістану. Змагання проходили в два етапи. Під час першого окремо змагалися шкільна молодь міста та району. Під час другого етапу змагань були визначені команди-переможниці та переможці змагань в особистому заліку. Всього у змаганнях взяло участь 28 команд, 13 з міста та 15 з району. Я думаю, це стане в нас традицією. Ми ці змагання будемо проводити щорічно. Хочу всім учасникам змагань подякувати за те, що прийняли участь. А переможців ми зараз будемо нагороджувати як кубками, грамотами, а також надамо матеріальну допомогу. Сьогодні на сході нашої країни триває війна, тому організатори змагань підкреслювали необхідність військово-патріотичного виховання молоді на засадах любові до батьківщини та її захисту. Всі як один гості наголошували, нехай вміння стріляти з гвинтівки не знадобляться юним мешканцям Коростенщини. На жаль, так трапилося, що сьогодні впродовж уже 2 років в нашій державі знову ж таки триває війна. На початку 2014 року, як тільки розпочалися події на Сході, міськрайонна Коростенська спілка афганців надавала значну допомогу і підтримку нашим землякам, які захищали суверенітет на Сході нашої держави. І не стоять осторонь по сьогоднішній день. Але крім того, вони прекрасно розуміють, що сьогодні потрібно свій досвід, свої знання передавати молодому поколінню. За результатами змагань третє місце посіла команда Кожухівської школи, другими стали учні Ушомерської гімназії, а перемогу здобула команда Грозненської гімназії, посівши перше місце. Школи міста показали не дуже гарний результат. Варто підкреслити, що серед переможців було дуже багато дівчат. Команди переможців та переможці змагань в особистому заліку були нагороджені грамотами, кубками, медалями та грошовими преміями.